Поліцейську станцію відкрили в центрі села Озерна в приміщенні сільської ради. Відтепер у ній працюватимуть двоє поліцейських. Їхнє завдання – це публічна безпека та профілактична робота, розповідає один з них – старший дільничний Ігор Дацько. На даній дільниці я працюю вже близько 10 років. Сам проживаю в даному населеному пункті, обслуговую постійно Озерну і навколишні села. Дана поліцейська станція дає нам багато, оскільки ми можемо оперативно відреагувати на будь-які повідомлення, ближче виїжджати. Раніше на виклики до жителів громади приїжджали поліцейські з Борівського відділення поліції, каже житель Озерної Василь Савчук. Звичайно, що потрібні, ні? Треба якось захищати громадян. 100% треба. То вже таких проблем не буде. Не будемо чекати, щоб зі Зборова приїхали, правильно? Житель Озерної Андрій Шаліхевич працює директором музичної школи неподалік поліцейської станції. У нас такий час, що не було участкового, і тоді були проблеми. А так, людей часом, він живе в нас на місці, в селі. Номер телефону там вказаний, людей час дня і ночі, можна до нього звернутися і будь-які проблеми вирішити. На ремонт приміщення поліцейської станції з бюджету громади виділили більше 17 тисяч гривень, каже голова громади Богдан Наконечний. У нас були проблеми з приміщенням, яке було недобре оснащене, обладнане, тобто десь були старі меблі,